Ми офіційно звернулися в правоохоронні органи з проханням порушити кримінальну справу. Те, що я почув від фахівців, що це плями, які спеціально були розлиті на нові автодороги, на нове полотно. Такі речі не можна зробити силами тих людей, які це ремонтували. Вони не є вбивці. Знаєте, наша міліція, вона дуже особлива. Мені вчора дуже прикро було спостерігати на центральних каналах інцидент, який виник між президентом і міністром внутрішніх справ. Я вважаю, що такі випадки є максимально некоректними. Я не буду сьогодні аналізувати, хто правий, хто не правий, але ми маємо в Україні президента, повинні поважати президента, обраного президента. І коли хтось не поважає президента, він не поважає українців.